1 вересня – Міжнародний день знань. Саме цього дня дітлахи йдуть в перший клас, з якого, по суті, і починається шлях у доросле життя. Батьки ведуть дітей до школи, розповідають. З нетерпінням чекали на перший дзвоник всією сім'єю і, безумовно, готувалися. Так, звичайно, з задоволенням збирався до школи. І ось уже сьогодні перший раз у першому класі. Ми цілий рік її готували до цього. Старша донька також готувала. Ну, ні, хотіла. Привітати сумських першокласників завітали почесні гості. Очільник області Володимир Артюх та міський голова Сум Олександр Лисенко сказали напутні слова, побажали успіхів у навчанні і обов'язково любити Україну та бути її захисниками на своєму маленькому фронті. Сьогодні у вас починається країна знань, країна, де ви познаєте, як треба себе вести, як треба вчитись і як головне в майбутньому любити, кохати свою країну. Оце головне. А країна у нас найчудовіша. Ми її всі любимо, ми всі, хто сьогодні живе і хто за межами поїхав від цієї війни. Всі ми її кохаємо і любимо. Ми вітаємо вас з цим днем. Запам'ятайте цей день, тому що це один із найважливіших днів в вашому житті. Ви почали навчатися. І ви будете розумними, ви будете справжніми українцями, ви будете вивчати різні предмети. Я бажаю, щоб ви були успішними учнями, щоб вам все вдавалося, щоб ви отримали гарні знання, щоб ви гарно навчалися, гарні оцінки. І щоб ви знали, що ми, батьки, вас дуже-дуже любимо, ви наші найкращі, ми все робимо тільки заради вас. Ви найдорожче, що у нас є у дорослих, у батьків. Президент України Володимир Зеленський також привітав учнів з початком навчального року. На онлайн-конференції, де зібрали школи з усіх областей України, пан президент представив новий застосунок «Мрія», який вже розробляється. Завдяки йому учні зможуть складати розпорядок дня, дивитись розклад занять та домашні завдання. Батьки – комунікуватись з вчителями в режимі онлайн та перевіряти оцінки дітей. А вчителі, в свою чергу, підвищувати рівень кваліфікації завдяки бібліотеці, яка буде розташована прямо в додатку, абсолютно безкоштовно. Сумські діти у відповідь президенту розповіли патріотичну скоромовку. Слава Україні! Героям слава! Нами пишається рідна держава! Ми скоро на Сумщина, вільна, єдина! Ніколи не станемо ми на коліна! Військові воєнславні боронять кордон! Щоб захистити увесь за кордон! У нашій школі всіх радо вітаємо! В єдині родини гостинно приймаємо! Діти великого сонця усмішки, зичимо миру, любові за більшки, як ми! Дуже дякую. Дякую всім вам. Не на всі запитання вийшло відповісти, тому що такий у нас був марафон привітань, обміну думками, обміну найголовнішими словами «Слава Україні!». Я вас всіх вітаю ще раз 1 вересня. Знаєте, що ви просто молодці там, де дійсно небезпечно. Те, що ви збираєтесь, те, що вчителі такі молодці, те, що батьки змогли також допомагати школам, і те, що у нас такі діточки сміливі, те, що відбувається в деяких прифронтових регіонах, що ви повинні бути бомбосховище, знаєте, що Україна всюди поверне безпеку, буде дійсно, наші діти будуть дійсно з великою мрією, а мрія у нас одна – перемогти в цій війні, щоб панував мир на всій нашій території. Так і буде. Я вас всіх вітаю з вашим днем, пишаюсь всіма вами ще раз зі святом і ще раз скажу те, що ви всі одне одному сьогодні говорили. Слава Україні! На головне запитання, чи сподобався перший день в школі, малеча, не задумуючись, відповідає – так. А ось перше завдання, що виконували дітлахи, доволі просте, але з патріотичним змістом. Ми вішали квіти на дошку, ну, букет Україні. Сьогодні у першачків розпочалась цікава дорога довжиною в 12 років, а 1 вересня – старт. Враження, про які запам'ятається на все життя.